цілили по українських дронах, а збили власний гелікоптер. В Анапі російська ППО збила свій К-29. Принаймні про це пишуть Z-пабліки. У Анапі, цитую, наша російська ПВО збила наш вертоліт. К-29 шукав безекіпажний катер, і один з наших панцирів завдав удару по вертольоту. За попередньою версією, через несправність системи «Свій-чужий», написав ось пропагандистський телеграм-канал 13-й. І про збиття вертольота повідомляли також і інші провоєнні російські джерела. За їхніми даними, у результаті цієї катастрофи загинули 4 окупанти. Хочеться побажати, нехай продовжують і надалі. Ну а в Білорусі тим часом почалася раптова перевірка готовності військових частин. Перевірка торкнеться підрозділів оперативних командувань, сил спеціальних операцій, ракетних військ та артилерії. Військово-повітряні сили та війська ППО. Крім того, заплановано виконання навчально-бойових завдань. Про старт перевірки заявили у Міністерстві оборони Республіки Білорусь. На першому етапі будуть відпрацьовані питання оперативного заняття призначених районів, підготовки в їх в інженерному відношенні, також організація охорони та оборони, заступу на бойове чергування. Надалі військові частини та підрозділи мають виконати навчально-бойові завдання, заявили у Міноборони. І там уточнили, що для проведення перевірки вони задіюють полігони та ділянки місцевості у 2 областях країни – це Брестський та Гомельський. І попередили, що дорогами загального користування буде пересуватися військова техніка. У моніторинговій групі «Білоруський гаюн» припустили, що з урахуванням географії перевірки, ось ця перевірка, вона може бути такою собі відповіддю на нібито нарощування чисельності українського військового угруповання на кордоні з Білоруссю. Принаймні, про те, що наша країна зосереджує там своє угруповання, писало також російське і білоруське пропагандистське видання, і вони говорять, що ми зосереджуємо свої сили у зоні відповідальності Житомирського прикордонного загону, збільшуємо там чисельність військовослужбовців, зокрема сил спеціальних операцій та спецпідрозділів Головного управління розвідки. Напередодні про це офіційно заявили у Білоруському держприкордонкомітеті. Утім, українська сторона цього не підтверджувала. Сили оборони України уразили місце зберігання шахедів і пункти управління розрахунків БПЛА у Краснодарському краї. СБУ спільно із ЗСУ відпрацювали по полігону запуску іранських безпілотників. За даними наших джерел, бавовна завітала на полігон 167-го навчального центру у населеному пункті Єцьк, звідки росіяни і запускають безпілотники по Україні. Там розташований склад іранських дронів, а також проживають в казармах їхні оператори. На полігоні зафіксовано серію вибухів із подальшою детонацією. Як повідомили у Генштабі, вночі Сили оборони України завдали успішного удару по місцях зберігання та підготовки, а також навчальних корпусах, пунктах управління та зв'язку розрахунків цих БПЛА. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що супутники начебто показали кілька осередків займання на території аеродрому, який через близькість до України російські війська використовують як передову повітряну базу для своїх збройних сил. Пожежі видно у районі будівель біля східного кінця злітно-посадкової смуги. Ці будівлі явно належать аеродрому у Єйську, зазначає канал. Супутники також зафіксували і пожежу на Афіпському НПЗ. Пишуть про це ЗМІ. А от у Генштабі Збройних сил України вже уточнили офіційно, що в ніч на 21 червня безпілотниками і нашими комплексами безпілотними справді було атаковано ось цей Афіпський НПЗ. Але не лише його. Також був атакований і Ільський, Краснодарський та Астраханський нафтопереробні заводи. Працювали по НПЗ дрони Служби безпеки України спільно із силами безпілотних систем ЗСУ. Це ключові заводи Південного округу РФ, на яких, зокрема, виготовляють мазут для кораблів Чорноморського флоту. Ураження цих нафтопереробних заводів значно ускладнить логістику постачання мазуту і зробить її дорожчою та довшою, оскільки його доведеться доставляти із інших НПЗ, повідомило наше джерело. Ну і я процитую. Служба безпеки України продовжує активний літній сезон бавовни.
Чи не щоночі вона розквітає на військових об'єктах та на підприємствах, які є частиною російського ВПК і працюють на війну проти України. Прогнозуємо, що цей сезон буде дуже спекотним, зазначило поінформоване джерело. Ну, окрім цього, було завдано також ударів цієї ночі і по радіолокаційних станціях і центрах радіоелектронної розвідки російських загарбників у Брянській області та тимчасово окупованому Криму. Да ну на, пацаны, лети где-то. О, вон Кумар идет. Ебуру. Ля. На зранку у російському міністерстві оборони заявили про нібито збиття минулої ночі 70 дронів над територією окупованого Криму та над акваторією Чорного моря, 43 над Краснодарським краєм та ще один безпілотник над Волгоградською областю. Утім, розпабліки пишуть про удари по аеродрому в Єйську, про що ми вже вам розповіли, а також кажуть, що прилетіло і по нафтобазі «Лукойл» у Волгограді та Іллінському НПЗ у Краснодарському краї. Політика Сполучених Штатів Америки зосереджена на тому, щоб Україна могла захищатися. Саме тому Вашингтон дозволив бити американською зброєю по російській території. На цьому наголосив речник Пентагону Патрік Райдер. В Міноборони Сполучених Штатів наголосили, що їхня політика фокусована саме на введенні вогню у відповідь. Тож США дозволили Україні використовувати свою зброю для ураження будь-яких російських сил, що атакують через кордон, але і не лише тих, що знаходяться на Харківському напрямку. Змін у політиці не відбулося. І насправді все зводиться до вогню у відповідь, чи не так? І те, що ви бачили в Харківській області, це те, що Росія проводила свій наступ. Це було нарощування сил, артилерійський вогонь, підготовчий вогонь по Україні, коли вони проводили ці операції. Отже, здатність вести вогонь у відповідь, коли по ній відкривають вогонь, це те, на чому зосереджена ця політика. Оскільки ми бачимо, що російські війська ведуть вогонь через кордон, Україна може відкрити вогонь у відповідь по цих наземних силах, використовуючи боєприпаси, надані США. Росія буде змушена тримати свою авіацію подалі від фронту через успішні атаки Збройних сил України. У британській розвідці проаналізували останні успіхи Сил оборони по військових цілях як в Криму, так і на території Російської Федерації. У відомстві дійшли висновку, що Москва буде змушена тримати авіацію подалі від фронту і перекидати у Крим ППО з інших регіонів. У Міноборони Великої Британії заявили, що хоча цілком ймовірно, що Росія зможе швидко замінити системи, подальше виснаження, ймовірно, змусить її залучати обладнання з інших регіонів, аби зберегти щільність покриття ППО, або ж буде змушена змиритися зі зменшенням своїх можливостей, піддаючи свої війська в Криму підвищеному ризику. За даними британської розвідки, в період з 12 по 18 червня російська авіація дальньої дії переключила увагу своїх ударів крилатими ракетами на українські військово-повітряні бази, що майже було викликано розчаруванням від успіхів українських ударів, ну і підкреслило занепокоєння Росії щодо майбутнього використання літаків F-16. Російський пропагандист, відомий як файтер-бомбер, опублікував відео і, як стверджується, першого використання ФАП-3000 на Харківщині. Бомбою оснащено модулем УМПК, який перетворює авіабомби на каби, і атакували вони нею триповерхову житлову будівлю у селі Липці. Це перше бойове застосування в історії людства бомби такого калібру з універсальним модулем корекції та планування, стверджують мілітарні пабліки. Ну і пишуть, що відхилення бомби від цілі становило близько 10 метрів, при цьому радіус суцільного ураження у ФАП-3000 – 230 метрів. Кориговані авіабомби, на відміну
відміну від звичайних, можна скидати на відстані десятки кілометрів від цілей, і таким чином літаки перебувають поза дією систем ППО. Ну а в повітряних силах Збройних сил України поки не можуть підтвердити застосування російськими військами бомби ФАБ-3000. Повідомив про це речник повітряних сил Ілля Євлаш, але зазначив, що нині проводять перевірку. За словами Євлаша, росіяни найчастіше використовують ФАБ-250 і ФАБ-500. Переробляють їх під уніфікований новий боєприпас. Остаточно можна буде про це говорити лише тоді, коли офіційно вдасться виявити уламки і хоча б ознайомитися з місцем. По відео сказати складно, тому необхідно трохи зачекати, коли вдасться дослідити це місце і вже з упевненістю повідомити, який саме це був тип боєприпасу. ФАБ-3000 є досить рідкісним випадком і, ймовірно, якщо експертиза це підтвердить, це стане одним із перших випадків, коли росіяни застосували таку потужну авіаційну бомбу. Уряд Сполучених Штатів Америки зупинить усі замовлення на систему ППО «Петріот» та ракети-перехоплювачі на користь України. Про це офіційно повідомили у Білому домі. За словами президента США, уряд схвалив важке, але необхідне рішення і змінив пріоритети. Нагадаю, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден минулого тижня на зустрічі з G7 в Італії узяв на себе зобов'язання постачати додаткові системи ППО в Україну. Серед країн, у яких відкриті замовлення на майбутнє отримання «Петріота», є Польща, Румунія та Німеччина. Радник Білого дому з комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі оголосив, що США нададуть і пріоритет постачанню зенітних ракет для систем ППО «Петріот» і «Насамс». Доставку замовлень до інших країн буде відтерміновано. Надання такого пріоритету в першу чергу покликане захистити нашу інфраструктуру, яку Росія намагається знищити до зими. Про це сказав речник Пентагону Пет Райдер. Росія знову намагається знищити українську енергетичну систему та інфраструктуру перед зимою, тому українці терміново потребують додаткових засобів ППО. Це те, про що також говорив міністр Остін. Тож пришвидшена поставка Україні додаткових ракет – це про виживання. Саме це спонукало до рішення змінити заплановані найближчим часом поставки критично важливих ракет до ППО для відправлення їх в Україну. Румунія передасть Україні ще один «Петріот». Вища рада нацбезпеки країни заявила про погіршення ситуації в Україні через постійні масовані атаки окупантів, що має негативні наслідки для безпеки Румунії та Молдови. Тож там вирішили передати свою систему, щоб ми могли захистити цивільну та енергетичну інфраструктури від ворожих ракет. Натомість Румунія просить, перш за все, Сполучені Штати надати їй на заміну аналогічний або подібний засіб ППО, адже нині на озброєні країни лише 2 активні системи «Петріот». Президент України Володимир Зеленський подякував Румунії за таке рішення і зауважив, що цей крок зміцнює безпеку не лише України, але й всього регіону та Європи. Дійсно сильний крок. І як наслідок буде більше безпеки в усьому нашому регіоні для всіх наших сусідів, для Молдови, для країн Балтії, для Румунії також. Ми зараз здатні перемогти імперські амбіції Росії. І це поверне спокій та впевненість усій нашій Європі. Ми працюємо з командою щодо постачання ще кількох «Петріотів». Південна Корея може поставити Україні артилерійські снаряди 155 мм, системи протиповітряної оборони, а також іншу зброю. Повідомляє про це Юнхаб. За даними південнокорейського агентства, в адміністрації президента Юн Сок Юля поки що вивчають можливість таких поставок. Таким чином, Сеул може відреагувати на нову оборонну угоду Росії та Північної Кореї. При цьому Путін вже погрожує діями у відповідь Південній Кореї, якщо вона почне постачати зброю Україні. Ну а також агентство нагадує, що допомога Південної Кореї Україні, вона обмежувалася наданням аптечок, медикаментів, портативних міношукачів, захисного одягу, і країна дотримувалася політики не надавати нам зброю. Ну а тепер це може змінитися.
Новий договір про стратегічне партнерство між Росією та КНДР суперечить раніше висловленим підходам Китаю та має викликати занепокоєння в Пекіні, заявив представник Білого дому Джон Кірбі. Він зауважив, що занепокоєння щодо партнерства агресорів може розділити КНР, оскільки, на думку представника Білого дому, угода прямо суперечить заявам, які президенти Путін і Сі зробили в Пекіні всього місяць тому. Кірбі підкреслив, що будь-яка країна, яка має підвищену зацікавленість у безпеці Індо-Тихоокеанського регіону та виконанні рішень Ради безпеки ООН, повинна реагувати на ось такі події із обуренням. Також представник Білого дому нагадав, що як Китай, так і Росія минулого місяця підтримували мирне й дипломатичне вирішення конфлікту в Україні. Ну а участь Росії у другому саміті миру можлива у форматі зернової угоди. Таку заяву зробив глава МЗС України Дмитро Кулеба, цитую, «Є дуже успішний досвід переговорів щодо Чорноморської зернової ініціативи, коли Україна вела перемовини з Туреччиною і з ООН, а Туреччина і ООН вели перемовини з Росією», зазначив очільник МЗС. За його словами, Київ не має апетиту до прямих контактів з Росією з огляду на всі її злочини, а також стратегічну мету Москви у вигляді знищення української держави. Ну а говорячи про відсутність Китаю на саміті, Кулеба зазначив, що, ймовірно, вирішальним фактором, через який Пекін відмовився бути представленим на глобальному саміті миру, стала саме відсутність Росії. Проте, за його словами, відомо, що у КНР детально вивчають результати зустрічі у Швейцарії та її вражаючий масштаб. Цитую, «Я переконаний, що у нас продовжиться розмова із Китаєм про припинення війни в Україні», підсумував Кулеба. Ну а російський диктатор під час спілкування із журналістами у В'єтнамі заявив, що він не має наміру виводити свої війська з території України для проведення переговорів. При цьому Путін сказав, що в РФ нібито ніколи не відмовлялися від переговорів, але не на умовах якихось там формул. І він знову заявив про те, що київський режим не хоче проводити законні вибори та буде тягнути із припиненням вогню. В данном случае все-таки не могу удержаться и не сказать, что если ведение переговоров связывается с выводом наших войск, о чем мечтает киевский режим, то, судя по всему, этого никогда и не случится. Потому что киевский режим не хочет уходить от власти и не хочет проводить нормальных выборов в соответствии с Конституцией Украины. То есть они будут вечно тянуть с прекращением огня, и они заинтересованы в том, чтобы наши войска оставались на этих территориях. За словами бункерного диктатора, Україна буде вічно тянуть, але при тому, як ми бачимо, Україна тільки робить все можливе для того, аби ця війна якнайшвидше скінчилася. Ми збираємо найпотужніших лідерів усіх держав з усіх континентів для того, аби вони також підтримали нашу українську формулу миру і допомогли відновити цей справедливий мир. А Путін, як завжди, продовжує тільки торгуватися, чи то намагається, знаєте, працювати більше інформаційно. Але ж насправді, звісно, йому ніякого миру не потрібно. Йому потрібно знищити українську державу, знищити українців.